У Наварії відбулася наймасовіша за останні 8 років міжнародна регата з веслування на байдарках та каное. Крім 14 команд з України, на Львівщину завітали представники Польщі, Угорщини та Білорусі. Видовищним вийшов фінал каноїстів на 1000 метрів у дорослих. Серед претендентів – 4 збірники України та білорус, який і виграв дистанцію. А переможець Кубка світу львів'янин Віталій Вергелес фінішував п'ятим. Цей змагань там не сильно тренувався, так вже кінець сезону, а так, ну, суперники готові нормально, можна сказати. Реабілітував партнера по команді Ростислав Білінський. Срібний призер чемпіонату світу серед юніорів на кілометровій дистанції випередив усіх суперників на 6 секунд. Ну, впевнено виграли. Боролись до кінця, до останніх метрів тримались. Ну, потім вже віддали мені перемогу. Регата для веслувальників стала завершенням сезону. Попереду тільки місцеві змагання та зимові тренувальні збори.